Раніше на цю тему поговоримо з етнографинею Галиною Олійник. Вона нині з нами наживо. Пані Галино, вітаю вас. Вітання, будьте здорові, святим вечором. Навзаєм, навзаєм і вас. Скажіть, ваша думка з цього приводу, чи варто перенести все-таки дату, чи святкувати в обидві дати, 25 грудня і 7 січня, тому що Україна дуже різна, так, за своїми традиціями, в кожному регіоні є щось своє. Чи не буде це сьогодні, якщо ми перенесемо конкретно, якось розділяти наше суспільство? Скажіть вашу думку. Ні, ви знаєте, я хочу сказати так, не важливо святкувати коли, а важливо святкувати як. Ви подивіться тільки на самій Україні, яка велика кількість різних святкувань, традицій самого Різдва. Можу вам сказати, що в мене дуже багато друзів, особливо ті, які не встигають поїхати на села, відвідати безпосередньо свою родину, звідки вони пішли. Тому що ви знаєте, міське населення, воно часто має свої коріння далеко глибше. І вони використовують, наприклад, оце як світське свято, і вже святкують, я привітала багатьох. І в дійсності для того, щоб зустрітися в родині, переговорити з друзями. А от, власне, на 7 січня вони їдуть на села, відвідують і там могили пращурів, і зустрічаються з тою ріднею, яку не бачили раніше, і так далі, і так далі. Тому що дух Різдва, власне, з витоків, можна відчути, так би мовити, з його первісного такого народження свята. Це можна дійсно відчути в сільській місцевості. І тільки ти приходиш, тобі кажуть зразу, знаєш ти дитину, не знаєш. І кажуть, слава Ісусу Христу, добрий день пані чи тьотю. От, і знаєте, до Різдва готувалося заздалегідь. Це така предтеча, коли ти цілий місяць абсолютно всі шари населення від дітей і до старих беруть участь у цьому процесі. Малі вчаться колядувати, старі їх толерують, старші. Хлопці виготовляють маски, дівчата роблять, готують і трави, і сорочки дошивають. І безпосередньо от цей день перед Різдва, адже ти маєш стільки роботи. Це не то, що ви сьогодні помили, почистили, долівку глиною підвести, стіни розмалювати, рушники всі чисті навішати, обіпрати всю родину, в якій 10 чоловік, і всім по 2-3 сорочки, бо прати будуть на льоду. Тепер є пральні машини, то на льоду не можна було прати до 10 лютого. Тому і наварити, скільки треба було взяти нове череп'я, не можна було бути готовим до куті, до Різдва старим посудом, обов'язково нові горшки. Ви подивіться, і от, власне, оця предтеча, мука найкраща, все найкраще, страви. Зранку ти говориш із тими стравами, всі ходять на пальчиках, і діти знають, і ніхто ні з ким не свариться, боронь Боже. І тому от такі от традиції, вони просто, знаєте, от зараз відбудеться Різдво, і стане щось надзвичайне. Це очікування дива, очікування духу Різдва. І чи воно є, подивіться, якщо ви візьмете будь-які етнографічні матеріали до 17-го року, то ви будете бачити, що чи теперішні католики, чи минулі християни, вони всі святкують одинаково 24 грудня, 25-го і так далі, і так далі. І тому, незважаючи на те, що певна папа Григорій, він переніс в зв'язку з тим, що рівнодення затримувалося, у нас абсолютно одна й та цифра тільки з відставанням на 2 тижні. І тому веселого Різдва і католикам, і ті, які святкують, і безпосередньо, хто вже заварив кутю в 3-й годині ранку, бо вона має бути з першими променями, гарної вечері в родині, в роду. Бог відпускає душі, і хай ці душі будуть у вашому снопі і допомагають, вся родина вам. Тому гарного настрою, злагоди, здоров'я. Пані Галю, ми... не прощайтеся, в мене до вас є запитання. Все я навзаєм. Я хочу створити настрій. Ви створили з першої секунди, вас вийшло. Ми просто, я думаю, що вся наша команда 4-го каналу захотіли вже просто йти святкувати, варити кутю, і вже от не хочеться працювати. Ваш настрій передався з перших секунд. Ще одне питаннячко буде до вас. На вашу думку, українці з року в рік, вони
все більше вкоріняють собі ось ці традиції святкування Різдва? Чи дещо щось змінюється з цими діджиталізаціями, індустріалізаціями? Чи все-таки ми пам'ятаємо, от наша ДНК, знаєте, ми пам'ятаємо, як... Ви знаєте, зараз модно говорити, хендмейд, робота. І от минулого року я взнаю, що ти можеш собі замовити святу вечерю. Тобі привезуть цих 12 страв за 12 тисяч, невідомо яка тьотя, тьотя, дядя і так далі. Наварить тої куті, чи вона буде яра, має бути яра, звідки вона буде збирана. Ну це не є недовіра до кондитерів, але я вважаю, ну може я старомодна, що такі дві речі, як випікання Пасхи на Великдень і обов'язково куття, це мають бути в родині. Чекайте, ви ж ходите зараз, батьки, до психологів, щоб зізнатися, діти дуже швидко розвиваються, щоб вони вас розуміли, а як можна ще інакше, як можна об'єднати родину, як можна заставити розуміти своє. Хтось чогось не робить, тому що не можна любити те, чого ти не знаєш. Тому треба спочатку ознайомити, залучити. Подивіться, ніхто не вчив, спеціально не викладав ніякі теми кухарські ці. Діти жили в родині і бачили, як батьки тяжко працюють, і самі так відносились, як батьки святкують, так і все. Тому веселого Різдва, Христос рождається, от гарної події, уклін всім тим, які захищають нас. Тому що це подвиг для того, щоб я мала це Різдво і ви разом зі мною. Хлопці там стоять. І Бога можемо просити в цей час, і всіх інакших, щоб дав розум, щоб це закінчилося. А всім решті святкуйте і пам'ятайте, що за вашими спинами стоїть не просто родина, а весь рід. І питаються, а чи ти так святкуєш? Чи так робиш? Якщо не навчили, то вчися. Гарного святкування. Ой, пані Галю, навзаєм. Дуже дякую вам, що доєдналися. Дуже дякую, що додали такого святкового, прекрасного, патріотичного настрою нам. Дуже дякую вам. Будьте здорові і зі святами вас. Галина Олійник, етнографиня, була з нами наживо.